7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни. За даними штабу операції об'єднаних сил, на 18-ту годину минулої доби ворог тричі обстрілював наші позиції. Щоразу окупанти застосовували заборонене озброєння. Противник вів вогонь по укріпленнях українських захисників поблизу Катеринівки та хутора Вільний на Луганщині. Вогнем у відповідь українські солдати знищили 3 найманців і ще 4 поранили. Репортаж із передової. Далі. Командири у нас бойові. Вот, знают, что делать. Нет, нету такого, что разгильдяйство. Здесь реальные боевые действия, реальные люди. Наші тут під Авдіївкою не терплять. Стріляють, відповідно, у випадку загрози. Але і не провокують зайвий раз окупантів. З цього великокаліберного кулемету українські воїни відкривали крайній раз вогонь. Вже навіть забули, коли. На цій ділянці дотримуються суворого режиму тиші. Вогонь відкривають лише з наказу командування із легкої стрілецької зброї. Солдати в українських траншеях упевнені та спокійні. Поруч із зовсім юними бійцями досвідчені воїни. Є ті, які перший раз прийшли. І треба іноді передавати досвід. Тобто, щоб з ними нічого не случилось, і вони додому прийшли без ранень, будемо так говорити. Правильно? Ми ж самі українці, і ми пішли захищати свою землю. Правильно? Ми захищаємо не правительство, нічого, ми захищаємо свою землю. Тобто, ми стали на стражі своєї родини. Оперативно-тактична ситуація у регіоні, на жаль, не надто оптимістична. Російські війська нарощують свою присутність на найбільш небезпечних напрямках у прифронтовій зоні. Є чіткі дані, що на полігони Кадамовський і Кузьмінський прибули нові батальйони тактичної групи, а вздовж державного кордону на Луганщині підрозділи 3-ї мотострілецької дивізії, батальйони тактичної групи підходять до нашого державного кордону. Ми чітко це відслідковуємо і маємо знати, коли провокація переросте вже безпосередню агресію або якісь локальні наступальні дії на лінії зіткнення. І у разі будь-якої загрози ми готові діяти адекватно. Окрім того, за добу нашими збито поблизу Авдіївки безпілотник ворога. За даними командування, у резервах за першою лінією української оборони зараз зосереджені додаткові бригади ЗСУ на випадок можливих провокацій ворога напередодні президентських виборів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк та Віталій Ліщук з Донецької області, телеканал «Інтер». Канадський уряд продовжить військову тренувальну місію «Юніфайр» в Україні до 2022 року. Про це повідомляє прес-служба посольства України в Канаді. У складі місії 200 канадських військовослужбовців, які навчатимуть українських колег за 5 напрямками. Тактика малих груп, снайперська підготовка, оформлення, військова поліція, польова медицина і логістика. За попередні 4 роки операції «Юніфайр» канадський вишкіл пройшли близько 11 тисяч українських вояків. Понад 60 тисяч поліцейських перебуватимуть на виборчих дільницях 31 березня. По 2 правоохоронці на кожній. У 4 областях – Житомирській, Тернопільській, Черкаській та Чернівецькій – виникла потреба у підкріпленні, тож туди вирушать додаткові підрозділи Нацполіції. Голова координаційного штабу МВС Іван Стойко, зокрема, поінформував, що за перебігом голосування цьогоріч наглядатиме найбільша за всю виборчу історію кількість спостерігачів. Їх уже зареєстровано понад 1500. Також очільник штабу застеріг від порушень закону про вибори. Зокрема, закликав громадян не фотографувати заповнені бюлетені і не публікувати ці фото. Ці вибори доленосні для України. Вони, як ви бачите, вже важкі. Вони зорієнтовані, в першу чергу, на те, щоб ми раз і назавжди відірвались від кремлівської ворожої нам влади. Ми робимо все для того, аби вони відбулися, і ми є аполітичними, ми є незалежними. Всі структури, які координуються міністерством, готові до виборів. Довгоочікуваний проєкт стартував у столиці. Почали реконструкцію Шулявського шляхопроводу. Щоб розібрати старий і збудувати новий міст, знадобиться 17 місяців. Як їздити Києвом увесь цей час, дізнавався Гліб Гаврилов. І ще у 2013 році ця споруда була визнана аварійною. Реконструкцію запланували на 2015 рік, утім тоді ремонтні роботи так і не розпочалися. 2 роки тому шляхопровід частково обвалився, але й тоді міст не перекрили. Лише цієї суботи сполучення остаточно припинили через капремонт. Рух наразі тут обмежено. Чим би стоїть зробити тим краще, розв'язка краще буде.
Воно вже устаріло, зрозуміло, що треба. Демонтаж конструкції Шулявського мосту триває вже від ранку, тож зверху рух перекритий. Об'їзд реалізований ось цими прилеглими вулицями, які перетинають проспект Перемоги. Тут на 12-ту годину дня рух доволі насичений, утім заторів не видно. Щоб оминути розв'язку, сплановані нові схеми дорожнього руху. Та не всі водії ще звикли до них. Володимир, як завжди, їхав не на роботу. При об'їзді мосту, коли смуги звужувалися, його не помітив водій маршрутки. Як наслідок ДТП. Можна було б реально встановити якісь обмежені моменти, щоб більш конкретно і впорядковано повертали машини. І все. Щоб просто не було таких проблем, тому що багато машин одразу всі туди їдуть, де не присаштовано це місце, щоб така кількість машин туди повертала одночасно. Водії сподіваються, що ремонтні роботи триватимуть недовго. Реконструкцію треба було проводити набагато раніше, а те, що сьогодні, в принципі, людям заважають пересуватися, ремонтують і невідомо хто, скільки будуть ремонтувати, який термін закінчення будівництва. Ну, це все, хлопці, в жодні рамки нормальні не влазить. Але невдоволених водіїв меншість, решти налаштовані позитивно. Вопрос в том, когда я его сделаю толково, не знаю, будем смотреть. Ну, как всегда, есть заторы, есть пробки. А на самому мості вже зняли грейдером асфальт. Далі демонтуватимуть огорожу. Сюди, на міст, вже нікого не пускають. З обох боків стоять екіпажі патрульної поліції, які скеровують водіїв в об'їзд. Встановлені також дорожні знаки, які тут забороняють рух. Для тих, хто все-таки сюди заїхав, чекають грошові стягнення. Сума складає 255 гривень. У КМДА зазначають, орієнтовна вартість проєкту – 1 мільярд гривень. Запланований термін виконання робіт – 17 місяців. Нова конструкція матиме трирівневу розв'язку, що допоможе автівкам просуватися без тягнучок та заторів. Гліб Аврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал «Інтер». Поліція затримала підозрюваного у стрілянині у нідерландському Утрехті. 37-річного уродженця Туреччини. Припускають, що саме цей чоловік відкрив вогонь по пасажирах трамвая і втік з місця злочину. Троє людей загинули та ще дев'ятеро були поранені. Правоохоронці не відкидають ймовірності теракту. Серед інших версій – сімейна сварка. У місті оголосили максимальний рівень терористичної загрози під посиленою охороною школи, мечеті, аеропорти та важливі інфраструктурні об'єкти. В американському штаті Техас досі не загасили пожежу на нафтопереробному заводі. І локалізувати її не вдасться ще принаймні 2 дні, попередили представники місцевої влади, допоки не вигорить уся нафта у резервуарі, що спалахнув. Причини займання невідомі. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Однак жителів прилеглого містечка закликають залишатися вдома. Заняття у місцевих школах скасували на 2 дні. В Уганді щонайменше 2 людини загинули та 160 потрапили до лікарні після вживання харчів, отриманих від ООН. Йдеться про зернові вироби. Зразки гуманітарної допомоги, доправленої в рамках продовольчої програми організації, вже віддали на аналіз. Тим часом у Червоному Хресті Уганди закликали матерів, які вживали ці продукти, тимчасово припинити грудне годування своїх немовлят. Південь Африки потерпає від циклону Ідаї у Мозамбіку. Через повені та ураганний вітер загинули 84 людини. За словами президента країни, упродовж кількох днів ця цифра може значно зрости. У Червоному Хресті ситуацію вже назвали масштабною і жахливою. Тривають пошукові роботи, рятувальники знімають уцілілих людей із дерев. У сусідньому Зімбабве 98 загиблих, 217 зниклих безвісти. У Малаві 122 загиблих. Щонайменше 3 людей загинули, 2 зникли безвісти внаслідок повені вздовж Місісіпі та Міссурі у Сполучених Штатах. Річки повиходили з берегів. Шквальний вітер зриває дахи будівель, зруйновано також мости й дороги. З окремих населених пунктів евакуювали людей. Губернатор штату Небраска оголосив надзвичайний стан. Загалом на територіях, охоплених стихією, живе близько 10 мільйонів людей. Лихо спричинив циклон, який налетів на середній захід країни 15 березня. Болгарські поліціянти під час акції протесту в Софії застосували сльозогінний газ проти самих себе. У столиці 2 дні поспіль відбувалися антиурядові протести. Мітингарі намагалися зламати огорожу і прорватися в будівлю парламенту. Через це копи вирішили застосувати проти них сльозогінний газ. Але, очевидно, не взяли до уваги напрям вітру. І подразна речовина потрапила в очі їхніх колег. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.